Міжнародна спецоперація між українськими і британськими поліцейськими розшукували підозрюваного у виготовленні дитячої порнографії. Вийти на слід і затримати чоловіка вдалося у Києві. На комп'ютері затриманого знайшли масу фото з дітьми, а в квартирі під час обшуку навіть було двоє потенційних жертв. Більше в наступному сюжеті. Щонайменш про 5 понівечених дитячих доль стало відомо кіберполіцейським Києва. Спільно з Національним кримінальним агентством Британії наші поліцейські вийшли на слід чоловіка, якого підозрювали у зйомці та розповсюдженні дитячої порнографії за кордон. Звичайний собі фотограф виявився організатором незаконного та цинічного бізнесу. Він орендував студії, де фотографував і знімав неповнолітніх дівчаток. Коли поліцейські завітали в гості до фотографа, то виявили безліч доказів того, що чоловік був не тільки режисером-постановником огидних сцен, а їх учасником. Та він вперто заперечує свою причетність до цієї справи. Як ці відеоролики оказались у вас? Я откуда знаю. Ну, якщо у вас комп'ютер 2 роки? 2-3 роки. Ну, 2-3 роки. Вони у вас там просто храняться, чи що? Та я не знаю, що там. А фотографії ви якого роду робите? Обичні. В лісу. Ну, можливо, і ліс чоловік фотографував. Та основним способом заробітку для нього були зйомки порно із неповнолітніми. Навіть під час обшуку у квартирі правоохоронці застали 2 дівчаток – потенційних учасниць зйомки. Також з'ясувалося, що у фотографа був напарник, який допомагав йому у організації незаконного бізнесу. Чоловіки діяли досить просто – знайомилися з дівчатками, втиралися їм в довіру, а далі пропонували так звану роботу. За неї неповнолітнім платили – від 500 до 1500 гривень. Поліцейські виявили та вилучили підручники з неврології раннього дитячого віку, підліткової психіатрії, поведінки підлітків, а також фотоплівки, фотокамери, записники, платіжки про перерахування організатору грошових коштів від громадянина іншої держави. Також вилучили банківські картки, металеві ланцюги, апаратуру для проведення зйомок та гроші. Також поліцейські говорять, що частину інформації чоловік знищив, так як інформація про його злочинну діяльність просочилася у ЗМІ, і він встиг зорієнтуватися. Чому вже не довів справу до кінця та не видалив усі докази існування свого незаконного бізнесу, з'ясовують слідчі. Зараз чоловік під вартою.